сюда это напевать? Что я ж не знаю. Я в гостях у сказки. Розказуйте, як звати? Наташа. Наташа, що происходит, Наташа? В общем, в мене болить усе на світі. Чесно, це так. Ноги в мене онемівші пальці постоянно. Рука в мене далі не заходить. Плечо-лопаточний перед. Да. Давно були, скільки год рука була? Та не год. Ось я лічу, толку немає. Місяця три. Всього-навсього? Всього-навсього. І лічили, і кололи, і капельниці. Я ж кажу, може мені треба мануально? Ні, вам не треба, блін. Мануально? Да. Мануально – це коли крутять хрустя. Можуть накрутити на хрусті. Я ж не крутю. Вам хто вам сказав, як ви сюди попали? Ніхто мені не сказав, я в інтернеті вичув. О, понятно. Хорошо, ще далі що розказуєте? Що? Поясниця, от це сідалішний. Короче, що болить усе, так? Все болить. Замлені, голова без перестанку болить. І зараз голова болить? Болить. А оце щось така погода взагалі у вас в неділі дійшла сюди, так? Да? Дійшла. Я, кстати, сьогодні випила таблетку від давлення. Було 150 з чим-то на 90. Випила таблетку. Ось перед тим і тим мірюю 180 з чим-то на 100. Ну, це отаке. Я опять випила таблетку. Короче, дві таблетки? Так. Да. А буває, взагалі не п'ю, буває 115, ну це таке, пригає кудись. Так у вас, воно повинно бути у жінчин 100 на 60, 90 на 60. Ні, в мене такого ніколи не було. Так в дітстві було, то вони... Ні, 120 на 8. Так просто взяли. Просто не 120 на 8 для жінчини – це повищене давлення, нікого не слухайте. Понятно? Так. Я не знаю, ви казали взяти якісь снімки, ну є у мене снімки. І що там? МРТ є. МРТ чого? Поясниці. Да, ну показуйте. Ну це його давненько робимо. Ну нічого, що давненько. Я хоч подивлюся, які зазвони між позвоночними сегментами. Що з ним робиться, з вашим позвонком? Ой. А що робота яка? Я в екрані всю життя проробила. На мостовому чи на башеному? Ні, робила на мостовому, а потім на казновому. Так оце ж на мостовому, всі отак, в мене куча звук, так ось сидите. Ну я 35 років робила. Так, і ще жива до сих пір. Так, і ще жива, хоч. У мене, аби ви знали, скільки було мостових, іменно ті, що на мостових кранах. Ну я в Дніпрі робила, я зараз тут живу. Та не важко, де ви робили, в Дніпрі. Так от, ми дивимося на позвоночник. Тут ось оце я давненько його. 4-5 грижа здавлює позвоночник канал чуть-чуть задня фораминальна. Ну. Я взагалі розчитала за те, що я не могла сидіти, я просто так. А так ви ще робила? Робила. У мене тут була одна з Новомосковська теж. А вона... мене беруть на роботу. От все, як то на крані і все. А ви отам, навіть уборщиці не беруть. Ну я правда й не можу. Та яке що ж вона вбирати, як усе болить? Болить, так. А оце ще рука почала, що з неї? Я не знаю. Короче, повний капець. Слухайте, його можна полічити, і зараз повезеш, з рукою легше стане. Ну, це не лічиться за один сеанс. А мені, а в мене, я зараз вам один сеанс зроблю, а мені ніяк вас приймати, у мене все забите, понятно? Якось треба кудись вас впіхувати, щось треба з вами робити, воно само не пройде. Це не те, що тут покрутили, похрустіли. Тут треба зараз поправити позвоночник, полічити міофасальний синдром руками і лукавленням. І скільки це треба? А я не знаю, буде зараз, якщо зараз повезе рука, зразу легше стане. Ну все, що те, що ноги болять, зараз легше стане і по ногам, ну воно само не пройде. Я кажу, як хорошу правду, так і погано. Ну так я ж нічого не... Ти вже так до всього привикла, ну оце рука. Привикла, жити з болю, ну рука. Так підожіть сюди. Да, встаємо так по лінії, отак. Отак, встаємо по цій лінії носочками. Я подивлюсь по перекоси. Ну от і стоїмо, от і стоїмо. За зору разі, тут слева більшість, три пальця у вас, а тут два. Ну це ще й не сильно. Я вже, знаєте, вже привикла до всього. Так підожіть. А це рука взагалі. Голова в мене теж всю життя болить. Привикла жити з болю, так? Да? Привикла, так. Да. Ну як рука піднімається?
Рука моя піднімається. Ні. От сіко вона піднімається. Ну, раз. Вона піднімається. А от так, як вона піднімається. А назад як заводиться? А от назад не заводиться. Оце і все, да? Далі не заводиться. Далі мені боляче. Хорошо, сідаємо. Сідаємо. Зараз поміряємо давлення. Так це вже дві таблетки випало, да? Випало, а що робити? У мене бувало так вистовно, що таке піднімається навіть за 200. І що? Ну що, визиваю скору, або колю вже сама ту, як там таблетка, ось укол є. Що робити? У мене тут лічуть, вже скільки год. Поки не скачає, можна балакати. А нічого не виходить. А то, що лічать слідство, причину ніхто не обирає. Те, що вас покрутили і похрестили, то таке, легше стало. Надо, у вас крепкий міофасциальний синдром, ви вся спазмірована. І треба убрати ці спазми, щоб все. Тепер ви не балакаєте. Щоб пішов мозок, питання, щоб відпустило все. А це все стягнуло, бо тому руку стягнуло, зараз рука не робить. Зараз я зроблю, може, одразу чуть легше стане. Ну цього буде мало. Однозначно. А вас куди-то треба впіхувати, тому що в мене забите все. І сьогодні вихідний, а я все одно приймаю тих, хто не власний. Mm-hmm. Ну я ж не можу резину... Тихо. Тільки слухаємо. От тепер можна казати, 170, 105 на 105. Ну, пригає отаке волосе сюди. Нижня 105, для вас це просто цуна. Так, я себе чувствую нормально. Організм привик. Уже до такого давлення, але це не гарно. Ну, в мене так рідко, ну буває таке. Так це дві таблетки ви випили. Да. Оце погода зараз така. Може. А всі спазміровані, тобто спазміровані в кого мисли, вони всі метеозависимі. Короче, ну, атмосферне давлення міняється і тут повинно помінятися. Воно не може помінятися, тому що в спазмі все. Я пішла опять до врачів, і вона каже, давайте зробимо блокаду. А що мені за блокада? Блокаду чого? Ви всі все були? О, а, все. Плеча? Так. Да. Ну і що? Може... Я кажу, і що тут? І що? Ну боль може вбере. Ну боль вбере. Да. Кажу... В блокаді присутствує гормон, який суше, розрушає да. Хрящову ткань, ну, ще і міняє сустав сигнальної жидкості. Я сама вирішила спробувати, а вдруг... А вдруг щось вийде? Да. Та я кажу, що вийде, тільки треба полічитися. У мене таких, як ви, з руками. Ой, ну ладно. Отак що, больно? Так. Ну ні. Не больно? Ні. Ну, а отак? Я просто як давити, да, больно. Ага. Ну ви привикли вже з болю, так? Я привикла. Але як вдихає? В смислі? Ну вдох, зробите пошу. Оце і все, так? Ну і ладно. І то ще хорошо. Я не знаю. Поворачуємо голову. Раз. Сюди. Раз. Ще й поворачується. Ну, рівками. Лоб ложим сюди. Що голова закрутилась? Ні, на даний момент ні. Ні по ногам, ні по рукам нічого не пішло? Ні, поки. Ну, пробуйте по руки, що то може помінялось уже. Ні. Нічого не міняється? Так, як... Сюда не. В общем, ничего вообще. Пока нет. Хорошо. Идем сюда. Так, це висуту стук. Знову топляю. А отак що? Вообще мене оце частью тут болить вообще. Слухайте. Даже я лежу чувствую. А сейчас не. Отак що? Не. Так. Не. Так. Просто боль от того, що придавлюють. Так а я ж кажу, больно чи ні? Ну, звісно. Ну, звісно. Я ж не дерево. Так воно ж не должно боліти. Ну, давайте я ляжу, нажимайте мені, нічого не болить. Хоч я теж спазмірував. Що там? Так, больно. О, оце вже крепко болю, так? Да? Так. Коліна теж болять? Ну, коліна боліли раніше, зараз вони мене не безпокоюють. А голеностоп? Ні, в мене болять ті, особливо по ночам, я собі місця не знаходжу, ноги прям капець. Вікроножні місця? Ні, там де пальці, ага, стопа. Ага, тобто стопа болить? Стопа. Пече чи болить чи як? І пече, і болить. Кожну ніч? Кожну ніч. Знаєте за чого? Чому? І за поясниця. Ну, тому що отут ось дерев'я, ось стукає так, ну годи. Ні.
А вот так? Нет. Нет, ну и хорошо. Ну, он уже там, наверное, так за это самое... Ну, вроде все деревянное. Вот тут надо полечить, и ноги перестанут пекти. Не, я могу позже походить, если вам... Коли сейчас... позже? Ну, как у вас свободнейшее, может... Ой, давайте ножку сюда. Раз. Что там? Ай. Сюда еще нет, аж до пятки выходит. Давайте сюда. Раз. Так. Да. Да. Хорошо. Ничего не поменялось? А? Ничего, голова у меня болит, как болела. Голова болит? Болит. И не перестал? Нет, трошки есть вот его крутизма. Откручивается? Да. Сейчас, а не да. крутила, сейчас не крутишь. Хорошо. Да, да. По руке ничего не поменялось? По руке. О. Трошки лежит, но вот тут боль чувствую. Так, пока нет, но она же уже дальше заводится. Нет. Ну, мне так больно. Хорошо. Ну, хорошо. Да не, идем сюда. Сюда, да. Да, и будем тут лежать. Подходим до стола. Не. Ну, тут десь будет. Сюда так и подходим. Попробуем руку, может, что-то поменялось. Не дает. Хорошо. Садимся. А голова? Нормально. Что нормально? Не крутится, не болит. Перестала болеть голова? Перестала. А чего не кажем? Так я не могу. Так вот, бачите, мы задницу потерли, а голова перестает. Чего? А кто его знает? Вот тоже, она связана с головой. Ну понятно, мне когда-то врачика казала, что у меня все со спины. Конечно, вот это же она правильно сказала. Приходила? Ну, ложим. Что там, больно? Ну, трошки, вот конечно. Вот все, где больно, вот все. Больно, да. Да, и все больно. Больно, вот, да. Вот это ж плечо затянуло тут все. Ось, ось, все. Все. На досна, по досна, всі ось воспалюють. Ну, от уже й думаю, зробити блокаду – це таке. Ну, блокада, вона ж не вилічить мисль, вона просто... От уже я так думаю, так я кажу речики, вона каже, ні, вам не можна ніяку мануальну терапію. І взагалі ходить там всякі масажі. Прописала мені фізкабінету, це этот магніт. Ну, я походила на нього, вже нічого. Так, так от, вони заблуждення заводять таких, як ви, людей. Понятно, що їх крутять, хрустять, їх жорстко роблять, треба знайти. Ні, я ходила до жінки, вона не жорстко. Вона та... Чого запрещають? Тому що дурачків куча, такого можуть зараз накрутити на вона. Да, да. Ілі вона не допонімає, що треба робити. Блокаду вона. А вона сказала, що в блокаді присутствує гормон той, що ну, я читала сама. Не а вона сказала? Ні. А чого? Ну, отож. Отож. Я ж чого і... А ну-ка, пробуємо руку, що воно вже спомінялося. Лучше, ну... Ну, больно ще як. Ну, вже лучше. Правильно? А ми ж нічого, ні блокаду не робили, нічого. Погладили тільки. І поправили чуть-чуть позвоночник. От уже вона почти куди залазить. Бачиш, а ну пробуємо. Больно. Ну, так больно, ну, тільки ж вона вже далі достає. І тоді тільки там боль починається. Хорошо. Ну, да. Понятно? Понятно. І згиба цього не роби. Отак, отак, як хочеш. Отак не наклоняться. Отак стала, щось зробила. Сидя той самий згиб. Льожа той самий згиб. Воно може і не буде зміщатися. Ну, в 80% воно зміщається. Понятно? Якщо ви попадете в 20 тих, що не зміщається, значить вам повезло. Оце все болить. Ай-яй-яй. Да? Ай-яй-яй. Бачиш? Я єлі дотрагуюсь. Да, да, да. А ну куди достає нога? Хоп, все, вже тут тягне. І ну, сюди да. десь болить. Ні, пляшка тільки болить. Так, да, оце ж укорочене все, де? Да. Тоже тут болить? Да. Да. І вона ось рівками. Та це ще нічого. Приклинює чуть-чуть, ну це ще й не сильно. Ця сильніша. Права у нас більше страда, мабуть, да? Ви знаєте, болить взагалі в мене оця часть більше. Так я права от... страдала, ліва приймала більшу нагрузку, вже, виходить, забилася вся нога. Може, понятно? Я ж не спорю, все так, може бути. Ну, молодь ще слабша, ніж... Чим... Так, да, молодь слабша. Переворачуємося. Зараз я покажу, де ще болить. Да. А ви навіть не знали, що тут так болить. Так, звісно. Що, звісно? Болить. Це ж позначно поясничне мисло. Да. А я ще зроблю, вона перестане боліти, тільки наполовину менше. Щекотка – це все одно, що боль, щоб понімав. Отут що? Тут не так, бачиш? Оця сторона, бачиш?
Вот уж. Я даже не знаю, чого. І за поясниці вона була. І за те, що сьогодні тут, там передавляться спіномозгові нерви, тут були. І за цього кісти, поліпи, фіброми, міоми, всяка фігня. Я поняла. Мене там все удалили. Оце ж по тому. А якщо було тут тазове дно, було затягнуте все. А якщо б тоді причину убрали, то нічого б не удаляло. Ну його все удалили, а воно все одно все затягнуто. І геморрой цього теж. Може бути. Не може бути, а я знаю, що точно за це. Тому що в мене багато таких пацієнтів було. Так, ясно. Так, зараз трьом далі. Отак оце все було. Так. Бачиш? Так. І отак оце все було. Так. А ось як отут. Оце ж тут пече. Ай. Ночі тут пече? Ні, печуть. А ці косточки не ламалися ще, вони можуть поламатися. Оце бач понаходив, де все було. Та все болить. От тут. Рука тут чи пуха ще. Ну рука саме більша болить, так? Рука саме більша. Як оце ще вдіватися, навірно, так це взагалі. Вообще, це. Ужас. Так. Просює нога. Так оце ж вона в людей по 5, по 10 год болить. Це називається чилопаточний піріартрит, гіперартоз. Ну в мене вона болить оце місяця 3. Так це тільки начало. Я ж тільки почалося, і я почала його лічити, і толку нема ніякого. Так, да, воно не лічиться в больниці. Ну лічиться процентів 5-10, там всякі фізпроцедури. Ну так, я поколола, може, що це саме трошки мені легше стало. Діпроспан уколять, там ще щось гормональні препарати, блокади, може якось зіб'ють. І оце в деяких воно чуть проходить. Ну таких 5-10%, 90% не лічиться. А його лічити нічого, треба тільки причину убрати, і вже рука зразу. Ну, лучше завертається. Ну вот. От я сама вирішила. А як люди мучаються оце з цим? Ви за 3 місяці вже чи за 2 вже не знаєте, куди діватися. Остальне все віддихає. Я вже надоїло. І а таблетки не допомагають обезболювати. Звісно. Що з ногами? Та що, поки нічого, не вони. У мене пальці трошки онімівші. Є таке. Оці? Так. Да. І на тій, і на тій. Так, да, так. Да. І от тут, мабуть, онімів, що тут теж хуже. Буває, ну, зараз ні. Зараз ні. В основному пальці. Боже, руки. Так от, зараз ми гладимо живот. І паху пробуємо, а там уже не так болить. Ясно? Все може бути. Да. Ну так боль яка там паху? Як можна її вбрати по гладу? Без поняття. Без блокади. Без поняття. Без всяких обізбавлювач. Ну хай попробує хтось убрати в больницю. Піди скажуть, в мене там паху болить. Наші врачі нічого. Я врачам взагалі не вірю. Я туди тільки йду, тільки вже коли мені... Та ні, ну вони є хороші, треба ж їх знайти ще. А що ж тут? Треба ж знайти їх. Треба. Треба того, хто може поправляти позвоночник без скруток і хрусту. І лічить міофасціальний синдром. Тоді буде толк. А так, от таблеток, навіть золоті вони будуть, не будуть, не пройде нічого. Тільки буде усугублятися і все. Так, що тут тепер? Ну, зараз так нема. Так давно, два рази сильніше. Ну, да. Бач, погладив живу. Хто його знає? Тоді я поправив усе позвоночник, тому погладив і воно пройде. А так не пройде. Хай чоловік дома погладить, подивися, пройде чи ні. Так. Він і так вже я не їм, від мене і гладить, і їм. Я оце тупо лежу і вию. Таке, да. Таке состояние. Да. Горліком зашевелився зараз. Є таке. Да. А він часто буває, помніш? Да. А чого не сказала Феріско? Це ж теж від цього. Звісно, треба порізати щитовидки, там і хелікобактер будуть лічити. Він задавлює людей цейком. А він от спазмом от шейного діла. Ну, от позвоночника, коротше, міофасціального синдрому. Ну, я не знала такого. Ну так і не знала, а як же узнаєш? Це ж знає, хто це може той, що лічить може, а в больниці теж не знає. Ну, хтось знає, тільки треба його знайти. Що, а тут ще душі зашивило, ще менше. Ні, менше. Права сторона душі шивилася. Mm-hmm. А що він, глотається чи ні? Ні, воно в мене так і не глотається. У мене було взагалі, ще, та скільки, год 10 назад
за смену отрабатываю, приходим, не разговаривают даже дому. Ну це ж за цю. Він задавлений. Мені сказали, що в мене щитовидка, тіріє діть. О, о, правильно. Так ще не вирізали про щитовідку? Ні. Ну, хорошо. А ком би все одно залишився? Вирізали б щитовідку, а він би все одно був на місці. Тому що це друга причина в нього. Я ж тільки кажу, що вирізають щитовідку, потім лічать хелікобактер желудок, думають, що це із-за желудка. А причина зовсім в другому місці. Як я так роблю, прилів у голову якийсь іде? Чуть-чуть, да. Ну, оце ж так чуть-чуть тільки тягу і зразу кров пішла. Скажеш чоловіку, хай так натягне і держи. І буде, не перестане голова боліти, поки держав. А треба зробити, щоб воно було все время так хорошо. Ясно? Тільки не пригай, а злазим потихоньку. Понятно. Раз. Що зараз, які відчуття? Плохо не стану? Ні, плохо не стану. А що стало? От якось у мене... Плаваємося, зараз підстраюся. Да. Пробуємо руку назад, що? Лучше. Оце отут болить. Конечно, як ви хотіли. Там укорочено все. Ну вже вона хоч якось завертає, то тільки отак була. Садімося. Це для першого сеансу отлично. А зараз вона ще буде попускати, ще компрес ще поставиш. Капель випиш, буде попускати ще. Якщо повезе, значить швидко попустимо. Якщо тільки 2-3 місяці, це воно швидко зараз попустимо. То якщо тільки вже годами, і то в некоторих швидко даже вже годами. А якщо нічого не робить, значить воно переходить в заморожене плечо. Оце все фіброзне стає, і у Катіка отак спереді. Нікуди, ні сюди, ні туди. Все, мовчимо поки ми. Или пока не скачає, можна розговорювати. Що ощущення яке? Ну тут трохи тяне. А що? Не тянуло? Не тянуло. Почало тянути? Так. О, ні, а зараз будемо вибирати, якщо вийде. Голова перестала? Голова перестала. Ну так це ж хорошо. Ложимо його сюди. Пасне, чи що? Так, крутиться голова? Ні, не крутиться. Перестало там тянути, а ну пробуй. Так. Перестало. Так от, ми поки якийсь масаж робили, поки якийсь лежала отак, і воно вже змістилося. От треба не просто масажист, а треба просто то, що може поправляти. От навіть масаж зміщається, але треба потім в кінці все провірити. От ось тут і перший примір, воно змістило. Ну я не крутив, не хрустів. Щас пішла, ви хруснули, хруснули, і сказали все. Прийшла додому, полежала, воно змістилося п'ять, нічого не помогло. Понятно? Навіть на масажі полежала, воно змістилося. Стоїмо, лягаємо на живот. Так, ну що ж у нас за несколько сеансів? Що, і так я себе нормально все чувствую. От у мене одна рука. Ну, рука, хорошо. А ну-ка, заводи руку назад. Заводиться, ну от... А ну-ка, вище піднімай. А, приклинення в тому місці. Ну-ка, да. Куди вона достає, пробуй. Достає. Ну, ще мало. Ну, воно мені больно так. І коли отак от. Ще мисля це не працює, так? Ні. Так, а що? Так піднімаю, а от іменно от такому положенні. Так, що в нас іще було? Значить, нас ноги ночі пекли, так? Чи що? Ноги все зараз нормально. Нормально. Може зробити більше на це, на плечо більше. Чи не знаю вже. Так, чи ми зробили три сеанси, і ви хочете, щоб усе швидко пройшло, пройшло. Глаз вже не відвисає, дивлюсь. Да, лучше, так, я почала чувствувати веко. Тож я його так як відкриваю, я його не чувствувала. Так всю життя не чувствувала, всю життя. Мені так дідця сказала, це було так, що я не пам'ятаю, коли це було. Ага. Я маленька була. Ну маленька була, зараз вже не маленька, а тільки почало веко нормально робити. Що ще в нас? Веко нормально, ноги нормально. Не печуть ночі, так? Не печуть, так. Голова? Ну, голова. Даже в таку погоду у нас, кожен день вітер. Трошки є, але я скажу, що це ще не було. Чепуха. Да. Тобто почти все в нас пройшло, тільки рука. Рука, безпокоїть. Ну, будемо далі працювати. Ну-ка, давай пробуй, як назад рука заводиться. Заводиться, ну, в одному положенні, от іменно отак, як стає, буде, а потім... Лучше, хорошо. Ну, а тепер, а ну пробуй тепер, як не піднімалась рука. Чуть-чуть больно. От в одному місці.
Піднімай вище. Вище. Ну, піднімається вона? Да. Ну, включилася ж мисля. Да, бач, да, за 4 сеанси включилася. Ну, ще раз піднімай. Ще немного больно, але вже піднімається. Піднімається. Хорошо. Так, а що з глазом? Ще лучше стало з глазом? Ні, ну лучше, я чувствую, як почала. Як... Так він же ж не підвисає вже. Так, да, так, да, так. Да. Сни почали сниться, спать почала, так? Так, так, сплю. Ноги перестали, що ще, ноги пекли, перестали пекти ноги. Іноді печуть, ну не так, як було. Взагалі мене аж підкидало. І голова ще боліла? Голова боліла, вона мене всю життя боліла. То не болить, то болить, я... У мене сама по собі. Ну, а оці дні вона боліла? Щоб такої болі сильної не було, чуть-чуть. Це при тому, що погода така ще, да, да, хто да, знає яка. Да. Хорошо, працюємо далі. Так. Так, ну що, як справа? Лучше. Ще лучше? Да. Є чуть-чуть, ну. А ну-ка, піднімаємо руку, як піднімається. Піднімається, хорошо. А назад як заводиться? Заводиться. Заводиться. Ще лучше. Бач, кожним сеансом все лучше і лучше. А з глазом що? Глаз? Чувствується лучше глазом? Лучше, так. Лучше чувствую. Спим нормально? Спим нормально. Що наче? Ноги пекли там чи щось болить? Да. Не печуть уже? Чуть-чуть буває. Ну, а так в основному. Голова не болить? Голова. Голова така, дурна. Ні, вона ще ж боліла. Боліла. А зараз... Остатньо тільки дурна. Давлення тільки не падає, задумно. Так, а що ж хотіло, щоб за 5 сігатанців вилучили давлення? Та ні, ні, ні. Давлення то за всю життя набралося. Та ні, воно багатьох швидко проходить. Навіть 5-7 сеансів разів вже давлення нормалізується в некоторих. А в некоторих за 20, за 30 нормалізується. А в некоторих вони не нормалізують, ну як, збиває, менше воно стає. А ну, так, так, ну, давлення, мені руку головне. Мені головне рука, так? Да? Да. Ну, да. Ми ж договарювалися за руку. Так, да, мені головне рука. А. Голова то таке. Голова, що чумна, то таке, так? Да? Так. Да. Хорошо, роздіваємося, сідаємо. Так, зараз.